Вітаю вас, це інформаційний вечір на п'ятому каналі. Мене звуть Ярина Матвіїв. Про цілющі сили природи та як українцям вберегти своє здоров'я, особливо зараз, в період весняного авітамінозу, ми будемо говорити з нашим гостем Андрій Падус, лікар-фітотерапевт вищої категорії. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго вечора. Що завітали. Попрошу довідку на нашого гостя. Андрій Падус – дипломований спеціаліст з народної медицини та фітотерапії, лікар-терапевт, має вищу кваліфікаційну категорію. Лікує захворювання системи травлення, опорно-рухового апарату, статевої, серцево-судинної систем за допомогою фітотерапії. Займається лікуванням пацієнтів після онкозахворювань, а також проводить мануальну терапію. Пане Андрію, ну от наскільки фітотерапія є сьогодні сильною, так, в боротьбі з недугами, з реабілітацією? Ми з довідки чули, що ви допомагаєте хворим після онкозахворювань відновитися. Що ми ще не знаємо про цілющу силу трав? Ну, скажу вам так, зараз в світі все більше йде довіра до паралельного призначення препаратів рослинного походження, ну, як, або, як кажуть в народі, у нас ліків на травах. Звичайно, кожен препарат має свою можливість. Скажімо, хімічний препарат має свою більшу можливість, препарат рослинного походження так само має якусь свою нішу. І тут завдання лікаря – знайти цю золоту середину, підібрати препарати. Ну, скажімо так, є хворі, яким треба поєднати і хімічні препарати, і таблеточки, і уколи, і фітотерапію. Буває так, що препарати рослинного походження йдуть першим планом, а вже, скажімо, якісь укольчики і таблеточки йдуть як допоміжні. Ви знаєте, останнім часом фітотерапія дійсно зробила трошки великий крок вперед, бо наука не стоїть. Фабрики, які виробляють ці препарати, мають удосконалені вже методи цього виготовлення тих препаратів. Це є, можуть бути і препарати в каплях, і сипучі трави, і навіть таблеточки, і чаї. І тут важно лікарові добре підібрати лікування. Ну, хочу застерегти слухачів, що недобре звертатися до лікаря, ну, знаєте, як кажуть в нас народі, так, на простий розум. Пане доктор, дайте щось, аби збити тиск, аби не боліло коліно, чи би не кололо в животі. Так. Це дуже цікаво. Знаєте, я тільки хочу ремарку до цієї вашої репліки сказати. У нас часто люди приходять в аптеку до провізора і кажуть, дайте щось від коліно болить. Так. Ви знаєте, навіть не до лікаря. Аптека – це є інша тема ще. Бо, скажімо, за кордоном, ну, ніхто того не дасть. А приходить, деколи заходжу в аптеку, пані аптекар, дайте щось. Як кажуть, аптекар починає радити. Так, зняти біль, скажімо, коліна, чи зняти біль спини, чи якусь ниркову коліку, біль зняти треба, так. Але лікар має добиватися того, щоб ця біль не виникала. А в нас хочуть, щоб швидко зняти біль і далі лікуватися. Симптоматично. Симптоматично. Ви знаєте, скажу так, лікування є добре тим людям, котрі дійсно хочуть, щоб їм це помагало. Ну, якщо людина хоче дати щось на 5 днів, ну, нема такого вже лікування десь в світі. От як нас привчилися, ото 5 днів проколоти щось, 5 днів прокапати. Тобто так. Недостатній термін для того, ну, щоб людина одужала? Звичайно, якщо людина збирає хворобу роками, ну, і дуже швидко, тут не буде. Звичайно, фітотерапія має свої межі. Якщо в людини, скажімо, є тиск 220 на 130, то ніякі каплі, ніякі чаї. Тут треба не то, що таблеточки, тут навіть треба вже колоти і внутрівенно. Тобто попередити, що? Гостре порушення мозкового кровообігу, інсульти, зняти набряки. А вже потім поєднувати і хімічні, і рослинні препарати. Тобто фітотерапія і офіційна медицина мають доповнювати один одного, йти в синхроні, так, а не суперечити. Ну, скажу вам так, скажімо, у мене є хворі діабетики, які мають діабет другого типу, які приймають якісь там таблеточки, що написав лікар-ендокринолог. Я завжди з ендокринологом собі зв'яжуся, слухай, в мене є такий-то хворий, ти дав такі-такі таблеточки, а я ще даю препарати, які от знімають, то, що каже, знаєте, покращують кровопостачання судин нижніх кінцівок, бо ноги дуже мерзнуть. Там є діабет, взагалі це є хвороба, яка вбиває всі судини, пані Ірино, від голови до п'ятки. Це є тихий вбивця 21 століття. За 10 років в Україні діабет виріс на 100%. Я даю препарати, які покращують кровопостачання головного мозку, які регулюють вуглеводний обмін. І пацієнт каже, знаєте, доктор, я от поприймала ваші препарати, крім того, що приймається те, що дає ендокринолог,
І голова в мене менше шумить, цукри вже так не скачуть, ноги не мерзнуть, я взагалі краще рухаюся. Тому фітотерапія, бажано все-таки, якщо я приводжу в себе в офісі прийом, консультацію, от кажу всім слухачів, безкоштовно. Ну, може прийти людина, отак зайти, дайте мені оце. Ну, я вам дам оце, але присядьте, розкажіть, що вам треба, і я вас проконсультую. Хтось не має часу, дайте оце. Ну, нате оце, але краще до мене прийти. Оце дуже цікавий момент. В Україні в кожному місті є дуже велика кількість аптек. Так, на вулиці більше аптек, ніж магазинів, ніж хлібних магазинів. І в аптеках є черги, навіть якщо є 5 кас, 6 кас, до кожної каси є великі черги людей. В Європі я такого не бачила, якщо відверто. Там аптеки порожні, там черг немає. Чи українці справді такі хворі, чи українці думають, що вони хворі? Пані Яринка, скажу так. І хворі, тут і так, і не так. І хворі. Зараз трошки люди на мене можуть образитися, і трошки ліниві для себе, шановні глядачі. Звичайно, піти до доктора, треба потратити час собі, спланувати щось. А тут прийшла до аптеки, за 3 хвилини ніби вирішила проблеми. Добре, якщо тут пише провізор, це є аптекар з вищою фармацевтичною освітою. Є училище, це вже є дівчинка, яка закінчила медучилище без образ, вона знання має менші. Розумієте? І тому люди йдуть до аптеки, минути доктора, бо в доктора треба може постояти в черзі, а доктор може схоче, боже, не дай Боже, в лапках, послухати серце і легені і поміряти тиск, але щось треба розібрати і час втратити, а зразу в аптеці так, розумієте? І то є така... Я не хочу накликати на себе зараз гнів фармацевтичних компаній, бо є добрі фармацевтичні компанії, де дійсно є персонал вишколений. І я от кілька разів заходжу в такі аптеки, ну не хочу рекламувати. Вона скаже, я вам можу оце дати, а решту ідіть до лікаря. Я стою ззаді в черзі, думаю, ну молодець, дівчинка. Але серед продавців є, власне, в аптеках просто продавців, без медичної освіти. Ну, без медичної так, зовсім. Люди приходять і просять. Є, які мають медучилище, розумієте, закінчені курси, от, ну є так. Ви знаєте, але виконують функцію клініциста, терапевта, так, рентгенолога. А пане Андрію, я би ще хотіла зачепити дуже цікаву тему про так званий фармацевтичний бізнес, так, в світі, про який зараз дуже говорять, про те, що фармацевтичні компанії на ринку для того, аби завоювати собі покупця, витісняють дешеві ліки, фітотерапевтичні якісь препарати і рекламують, пропагують препарати, які за своєю дією може бути рівноцінний до цього ж, не знаю, трав'яного чаю, так, але коштує в десятки разів більше. Ну, чи існує щось, ви знаєте, на вашу Ірина, думку, таке? І знову тут, шановні глядачі, це і так, і не зовсім так. Ну, кожен виробник хоче завоювати ринок. Фармацевтичний хоче, автомобільний хоче, легка промисловість хоче, взуттєвик хоче. Ну, я вам скажу, не може бути препарат якісний і дешевий. Ну, не буде так, розумієте? І тут, якщо, допустимо, до лікаря приходить представник компанії і каже, я от пропоную такі препарати, так? Це не значить, що лікар в лікарні, в поліклініці, в приватному кабінеті вже зразу за це береться. Прийшов ще один представник, прийшов ще один. І лікар, який мудрий є, він подивиться, ага, цей пропонує то, то, то. Ця виробник, скажімо, такий європейський, це такий, це такий, це такий. І я вже тоді з того вибираю щось середнє. Але, ну, хочу так сказати, що не буває препарат дешевий і дуже якісний. Хоча воно є одне й те саме. Ну, це як порівняти 24-та Волга чорна з колесами, машина і їде. Ну, їде, правда? Тобто якісні ліки є дорогі ліки. І чорний Мерседес, розумієте? Але хочу сказати за честь нашій фармацевтичній індустрії, що зараз наші препарати вітчизняні в багатьох випадках рівень є досить високий, бо я бачу на своїх пацієнтах, на своїх родичах, близьких, що я колись давав імпортні, я потім почав заміщати деякими нашими препаратами, і вони є досить добрі і витримують конкуренцію. А це цікавий момент, адже з початком російсько-української війни, власне, експорт імпорт ліків з Росії суттєво припинився, але ми знаємо, що дуже великий відсоток ліків, які йшов з Росії, це були підробки, так? Людина купляла якісь таблетки, потім це виявилося крейдою. Їх десь там в підвалах виготовляли. Ну, це добре, якщо крейда. На сході України. Це добре, якщо крейда. Це добре, якщо крейда. Ви знаєте, тому треба дивитися завжди
По-перше, в яку аптечну мережу ви йдете? Ну, так, без образ, розумієте? Є відомі аптечні мережі, які мають 100, 200, 300 аптек. І керівництво тої аптеки не має потреби заробляти на дешевизні, бо він і так має добрі обороти. Ну, погодьтеся, так чи ні? Але все ж таки, як перевірити, ну, важко сказати. Можна час від часу занести в якісь лабораторії. Інколи навіть та компанія, яка купляє цей препарат на якісь гуртовні, вона не знає, що вона купить. Є нагляди, служби, які за цим повинні контролювати. Але зараз, я вам скажу, менше є підробок, ну, як на мене, бо я так чую по колегах-лікарях. Хоча, звичайно, до, як дає наша статистика, до 10% все-таки воно є. Ну, я вам скажу, пані Ірино, щоб наші глядачі так дуже не жахалися цього, така статистика є і в цілому світі. Тобто не змінюється. Просто там є люди дуже, знаєте, законопослушні. Ще раз кажу, концепція медицини 21-го століття – це є медицина профілактики. Дуже важко зараз заставити людину, щоб прийди, подивися, витрач ту годину часу. От я кажу, навіть чи до мене в офіс можна прийти, так, допустимо, на Личаківську. Прийдіть, принесіть свою карточку, рентгени, ультразвуки. Я подивлюся, ага. Оцей УЗД за 15-й рік є добрий, а тут ви робили в 17-му році, тут вже є застій жовчі. Значить, прошу пані, бажано би цей УЗД повторити, бо потім з того застою буде камінчик і можна буде робити операцію. Ця кардіограма є добра, а тут би не то, що кардіограму зробити, тут є така проблема, ну, після того, як хвору послухати, так? Що бажано би зробити ехо серця, але це треба трошки затратити час, а з діабетиками... Ну, взагалі, веду таку навіть школу діабетиків. Як уберегтися? Є таке поняття, як діабетична стопа. Ви, напевне, всі чули, що діабетикам можуть і відрізати і пальчик. Відмовляють кінцівку. А як же? Ще є такий бич, як на Західній Україні, це є хвороба щитовидки. От приходить деколи хвора, молода чи старша, вже каже, пане доктор, ви знаєте, я звечора лягаю спати, а я є змучена, я вночі буджуся, я маю безпричинне безсоння, я вже після обіду хочу поспати. У мене зараз такий синдром Хашімото модний, мене... так, запалення щитовидної залози. Може бути, у мене мерзнуть ноги, у мене постійні запори, і голова крутиться, і що робити? Це може бути, що або навпаки, каже, сильне серцебиття, комок в горлі, поки не врегулюємо. І ще одне таке, як наш колись сказав професор, я ще був студентом, він ще працює, професор Ярема Томашевський, казав так, якщо лікар десь колись на якійсь етапі пропустить порушену функцію щитовидної залози, всі оті жіночі вегатосудинні дистонії, гіпертонічні кризи, кардіоневрози, безсоння, нервозність будуть лікувати довго і нудно. Тому тут треба... Добре діагностувати. Пане Андрію, можу задати останнє питання, бо, на жаль, маємо вже мало часу. Зараз українці живуть в такому передвиборчому стресі. Як би порадили, як фахівець, чим себе рятувати? Зараз чим себе заспокоювати? Ну, ви знаєте, в такому стресі я би порадив нашим глядачам, ну, перш за все, сприймати адекватно то, що вам зараз пропонує отой весь соціум, оті вся інформація, яка до вас іде. Ну, я так надіюся, що наш український народ є мудрий народ. Сприймайте правильно то, що вам говорять. Знаєте, навіть зараз подивитися за ті останні 5 років, так? Звичайно, в державі зроблено дуже багато. Але ж людям оцього, що зробили багато, ну, на хліб не намажеш, розумієте? А хочеться намастити. І хочу сказати, що поки наше суспільство не вибере політичних свобод, про ніякі економічні гаразди, якісь міфічні низькі тарифи і добробути, ну, не можемо бути і мріяти. Тому я думаю, пані Ярино, що треба вживати препарати, є, які підтримують імунітет. Заспокійливі. Якщо хочете, можете, люди, до мене прийти на консультацію. Я вас безкоштовно проконсультую. Вітаміни. І можемо прощатися, на жаль, пане Андрію. Вам дуже дякую за участь в програмі. Бережімо своє здоров'я. А нас в гостях був лікар-терапевт вищої категорії, фітотерапевт Андрій Падус. Це інформаційний вечір на 5-му каналі. В студії працює Ярина Матвіїв.